Формат історична костюмована вечірка, зустріч епох. І це буде надзвичайно все автентично. Мають бути фрагменти із опер, мають бути фрагменти балету середини 19 століття, мають бути середньовічні забавки та ігри, як це було у середньовічної знаті. Має бути цікава реконструкція ілюзіону модерну в місті Проскурові. І ми хочемо показати, як відбувався показ німого кіно.